себе вдома ми створили такий куточок пам'яті наших захисників, які загинули за волю України. Тут знаходяться їхні нагороди, грамоти пошани, особисті речі, військові речі, прапор, сімейні фотографії, також форма, яку дуже любив одягати мій чоловік. Від загибелі двох рідних братів Андрія та Сергія Ушкевичів минуло 2 роки, розповідає дружина військовослужбовця Андрія Ірина Ушкевич. Жінка каже, разом із дітьми зробили коробку, де зберігають пам'ятні речі захисників. В коробочці маю для себе такі цінні речі, як малюнки дітей для тата і для дядька. На першому малюнку це є малюнок від Насті, його племінниці, для рідного дядька Сергія, оскільки він мав таку руду бороду, то і так десь трошки дитина відтворила. Далі сімейний такий міні-портрет, мама, тато і діти. І вже військовий малюнок, який був призначений для тата. Із перших днів повномасштабного російського вторгнення до лав Збройних сил України вступив молодший брат Сергій, розповідає мама бійців Ольга Ушкевич. Каже, до того чоловік працював у церковій групі, був еквілібристом. Син з дитинства був пластичним, тому і не дивно, що обрав церкову академію, каже жінка. Каже, поступаю в церк. Церкове. По селі навіть казали, ой, поступає Сергій, так танцював, а йде на священника в церковну академію. А то церкова академія. Він пластичний був дуже, які в нього розтяжки. Він ставив такі дерев'яні бруски, тато йому гарно їх почистив, вирізав. А великий, то він 2-метровий, теж тато дав, то їх був ковід. То він зварив йому просто два таких стояки, і він на горі, як він тренується. У квітні 2022 року на війну пішов Андрій. Я йшла з роботи, зайшла в магазин, і там знала, що Сергій пішов. Потім хлопці вдома сказали, а Андрій возив допомогу волонтерів. І теж прийшов додому і каже, мамо, я йду на війну, бо я не можу інакше. Сергій пішов, а я не можу інакше. Бери, збирайся, йдемо додому, треба ірву підготувати. Просила не йти, я просила. За ноги падало, щоб не йшов. А він каже, мамо, ростуть 2 дівчинки, хто знає, як буде, я не можу інакше. Чоловіки служили у 92-й окремій штурмовій бригаді. Андрій був стрільцем, а Сергій – снайпером. Дуже тяжко, дуже без них. Мені не здається, що їх нема, мені здається, що вони прийдуть. Дуже багато допомагали мені мої наші священники. Вони мене так підтримували в ту тяжку хвилину. Я дякую Богу за такий душевний спокій, що мені посилають. Звичайно, не годен дивитися на них без сліз. Мій чоловік не дуже любив фотографуватися, але я, як кожна жінка, хитрощами зненацька, дуже любила його фотографувати. І в нас є дуже багато таких фотографій живих, де він безпосередньо контактує з дітьми, і ці всі емоції такі природні і гріють нам душу. У Ірини та Андрія залишились 2 доньки – Настя, якій 7 років, та 10-річна Вероніка. Жінка розповідає, як сказала дівчатам про загибель батька. Я сказала їм, що наш тато став ангелом, так як дядько Сергій. То було непросто сказати. Вероніка мала дуже тісний зв'язок з Андрієм. Десь вона більше, для неї він був як зразок для наслідування. Настя більш спокійно це прийняла, але для неї той стрес тепер більше проявляється. Вона оту потребу батька більше відчуває тепер. Вона приходить, вона мене питає, вона деколи їм учить такі питання, як чому війна почалася, чому саме наш тато загинув. Ну, на ті питання ми не можемо дати відповідь. Знаєте, той ген від Андрія, він проросте. Я думаю, що вони гордяться своїм таким батьком. Я горджуся ним. Хоч зараз складно, бо одній жінці без чоловіка жити складно, але ми стараємося справлятися. Ми не боїмося. Бо хтось десь може сказати, Боже, як ти живеш, одна в хаті з 2 дітьми. Я вірю, що в мене є ангел-захисник, мій чоловік. За численними бажаннями людей, згодом
Вулиця Мала Безкупчина буде перейменована на вулицю братів Ушкевичів, які загинули за волю України, жили на одній вулиці. Тут залишаються їхні діти, батьки, брат. І думаю, на покоління буде ця слава для них за такий їхній героїчний вчинок. Мати загиблих бійців каже, завжди приходить до синів на могилу. Я люблю вас собою. Наталія Бончук, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопільщина.